міста ходять здання. Куча машин, дорога перекрита. Цікаво, що там трапилося. Тушать. Це зранку почалося. Дуже страшний пожар. Вся дорога перекрита. Це в нас в центрі міста. На кругу. Такий страшний зимовий пожар. Тут смог. Тушать. Та вже 2-3 години тушать, якщо не більше. Страх. Саме головне, щоб там нікого не було. Зараз спускаюсь тут переход. У нас є такий стрічки висять. Магазини. Кава працює. Магазини працюють. Коли є. Я взуття не працює. Смог страшний. Зараз глянемо, що тут сходить далі. Тут стрічка висить. Все перекрили. Ой-ой-ой. Люди знімають це все. Це страшне. А що це в нас за здання таке цікаве? Це раніше... Це щось сталося, проводка може, так? Да? Бачите, архітектурне здання горить в центрі міста. Котляревського. Вон горіть і горіть, тушать, ну як його не потушить. Це в нас таке лихо сталося. Машини лежать. Ну, я думаю, страшно. Бачите, який у нас пожар. Це у нас таке архітектурне здання Котляревського. Загоріло. Тушать. Воно йде цей дим в перекутку, так що я думаю, треба отсюди тікати, бо тут уже скользко. Ой. Може похолодала та проводка. Ну, я думаю, буде якесь розбирательство. Це такий страх проїздить. Ой-ой-ой. Там з тої сторони злато міста. Я навіть не знаю. Це за магазинчик, є такий не переходить. У нас усі такий страшний пожар. Це пожарна машина. Це все тушить. Тому у нас один пішохід, переход підземний є, і інший. Сталося. Машини їдуть. Дорога повністю перекрита. Дорогу перекрили. Я трішки далі відійшла, так воно палає. Архітектурне здання.
я вийду з другої сторони, гляну, що там твориться. Сюди, на вулиці Московому. Сніга нема. Воно як мінус 6, а ощущення як мінус 10-12. Тут теж чути запах, дим. Зараз ми подивимося з другої сторони. Бачите, який страшний пожар. Пожар архітектурного здання. Ой-ой-ой, там капець, все вигоріло. Люди стоять, не знаю, як роді зрілище якесь. Все, я думаю, другий поверх, третій там. Два поверха, ніж вигоріли повністю. Телебачення, це будуть крутить по всім новинам, всім телеканалам. А, так там воно внутрі, що сонце, чи воно палає і палає. У нас сталася неприємність рано вранці. Просто так повністю все виповіло, вітер і все тушить. Там вверху воно горить. Вони не можуть його потушити. Я поняла, що це вам покажу. Вон. Вікно, там де все палає. Ще вам покажу. Ну, тушать дуже-дуже довго вже. Такий пожар. Все перекрито.